Всім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у нашому сьогоднішньому випуску. Фінальні вистави. Випуск факультету до вузівської підготовки. Цей тиждень в історії. Студентські роки – один із найяскравіших етапів людського життя. Здавалося б, на університет відведено лише декілька років, але спогади про студентство залишаються на все життя. Одним із них є і випуск. Але перед тим, як отримати омріяний диплом, студенти повинні показати все те, чому вони навчились. Вихованці театрального відділення нашого університету проводять ряд вистав, на яких вони показують усі свої уміння не лише екзаменаторам, але й усім бажаючим насолодитися справжнім мистецтвом. На одну із таких вистав потрапила і наша знімальна група, яка вже готова поділитися із вами усіма подробицями. Продовж цілого тижня студенти 4-го курсу театрального відділення Інституту телебачення, кіно і театру КИМУ презентували глядачам свої випускні постановки. Від творів російських драматургів до комедії «Дель Арте» актори під керівництвом заслуженої артистки України Людмили Лимар продемонстрували, що їм до снаги все. Гасне світло, з'являються декорації, і ось вже звичні студенти перевтілюються в незвичні образи. Як показала практика, бажаючих потрапити на випускні постановки було настільки багато, що мала сцена КИМУ – театр «Ковчег» просто не вміщав такої кількості людей. Тут є на що подивитися, тут дійсно є на кого подивитися. І це дуже класно. Із емоцій дуже жалко, що вони уходять, і дуже жалко, що, можливо, ми їх не будемо бачити. Як сказала Людмила Лимар, це дуже ризикований шлях йти у творчість. Адже його витримує не кожен. І хоча тут, в стінах їх рідного університету, і хлопці, і дівчата вже довели, чого вартують, наразі перед ними стоїть завдання номер один – довести це знову, але вже у дорослому житті. Це завжди таке хвилювання, це страх, це більше, ніж за якість спектаклю. Це страх і хвилювання за їх судьбу. Але я вірю в них, я вірю, незважаючи на всю нашу суету і всю нашу, так сказати, творческое сегодня состояние. Я верю, что красота спасет мир. Все равно будет подготовка к показам, будем пробоваться в театры. Я думаю, что материал есть, слава богу, Людмила Дмитриевна нам подготовила. Подготовила. Практически у каждого есть по две, по три работы с большими отрывками, которые можно показывать. І ось дія завершена, вмикається світло, все знову вертається на свої місця. А разом із цим до молодих артистів поволі починає доходити розуміння, що шлях тривалістю у 4 роки майже пройдений. Які емоції зараз, в даний момент, ніякі облегчення, тому що 4 дні підряд – це складно, дуже складно. Это очень сильный момент, когда выпускаете в мир своих детей. А это мои дети, мои творческие дети, в которых вложено столько сердца. Навіть не віриться, що студенти, хоча вже й випускники, могли проявити стільки майстерності. Втім, дія завершилась, актори розійшлись. Залишились тільки декорації та просто неймовірні враження. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет. Студентом стати непросто. Випускні екзамени у школі, зовнішнє незалежне оцінювання, конкурсний відбір до університету. Ці випробування випадають на долю сотень тисяч абітурієнтів щороку. Але деяким із них наш університет може полегшити процедуру вступу до вищого навчального закладу. Саме для цього і було створено Центр довузівської підготовки, який і готує майбутніх студентів до університетської атмосфери. Щороку КМУ випускає чимало абітурієнтів і навіть влаштовує для них справжнісінький випускний. Яким він був цього разу, дивіться прямо зараз. Ще вчора тільки учні, але вже сьогодні абітурієнти відсвяткували закінчення на підготовчому відділенні Київського міжнародного університету. Майбутні студенти впродовж навчання під керівництвом досвідчених викладачів мали неабияку змогу підготуватися до екзаменів та ближче познайомитись з інститутом, який вони обрали для подальшого навчання. Хочу зазначити, що діти надзвичайно талановиті, надзвичайно ініціативні, активні, розумні. Мені би з ними було працювати дуже зручно, цікаво. Наші заняття були наповнені змістом, і
який був підкріплений і знаннями дітками, і їхнім бажанням щось робити. От тому я вважаю, що цей рік, який пройшов на підготовчих курсах, пройшов дуже плідно і результативно. Свято проходило у декілька етапів. Спочатку до привітального слова була запрошена проректор з питань розвитку університету професор Анастасія Некріч та куратори груп. Потім було розпочато конкурс, де учні 9 та 11 класів були розподілені на команди, які представляли свою майбутню професію за допомогою малюнка. Завдяки таким конкурсам не тільки учні, але й їхні батьки могли колективно вирішити усі завдання та працювати в команді. Насправді вибір майбутньої професії – це завжди такий процес складний, важкий, і особливо, якщо це стосується твоєї дитини. Для нас дуже важливо було дійсно, щоб це були і умови гарні, і викладацький склад університету дійсно професійний і гарний. І ось настала довгоочікувана урочиста церемонія вручення атестатів. На сцену були запрошені випускники підготовчого відділення, майбутні студенти коледжу та університету. Також усі слухачі підготовчого відділення отримали знижку на навчання в розмірі 10 та 15%. Ну що, сьогодні був дуже цікавий захід, мені сподобалось. Нарешті я отримав сертифікат, закінчив підготовчі курси. Сподіваюся, дуже скоро вже вступлю до університету. І буду навчатися також на журналістики. Потім за участю усіх бажаючих було влаштовано флешмоб у підтримку єдності України, в якому було створено патріотичний прапор, де всі охочі показали всій країні, що ми були і будемо єдиними. Ми завжди хвилюємось для того, щоб зробити свято, яке б запам'яталось. Бо куди б не пішли діти, так було дуже часто, що вони повертаються і говорять про це незабутнє свято. Ми – діти єдиної України, України – єдиної країни. Всім нам будувати майбутнє. Успішну, єдину, неділиму, успішну і багату Україну. І ці діти – будівничі майбутньої України. Нова сторінка перегорнута і досягнуто нових результатів. Але це тільки початок. Попереду великі перешкоди та великі сподівання. Адже щоб досягти мети, треба працювати. І пам'ятати, що жодна професія в світі не буває легкою. Максим Мурга, Дмитро Оліфанов, Київський міжнародний університет. Якщо ви зацікавлені історією усіх часів та народів, тоді наш наступний сюжет саме для вас. Щовипуску у рубриці «Цей тиждень в історії» ми ділимося із вами найяскравішими подіями, які сталися у числа останнього тижня у різні періоди існування людства. Цього разу ми підібрали для вас найцікавіше з 9 по 14 червня. Зацікавлені? Тоді не перемикайте і дивіться наш наступний сюжет. У сучасному світі жінці жити доволі легко. Захотіла – взула підбори, захотіла – зробила мейкап, захотіла – вдягнула коротку спідницю. І ніхто за це не звинуватить у відьомстві. Не кине в озеро, мовляв, вирине чи не вирине, відьма чи ні. А колись це було далеко не так просто. Про жахливу сторінку з історії полювання на відьом ми розповімо у сьогоднішньому сюжеті. Отже, перенесемося у 1692 рік. Північна Америка. Місто Салем. Салем – це невелике поселення у передмісті Бостона, засноване пуританами. Містечко суворих звичаїв із чіткою ієрархічною системою, в якій жінка, ясна річ, мала суто підпорядковане становище щодо чоловіка. Містечко, в якому навіть дитячі іграшки вважали знаряддям розпусти. Було багато факторів для того, аби розпочати полювання на відьом. З-поміж них і те, що поселення знаходилось у зоні постійних нападів індіанців, і те, що єдиною годувальницею салемців була земля. Але в останні роки, перед початком горизвісного процесу над салемськими відьмами, була сильна засуха, яка призвела до неврожаю. Містяни вбачали у всіх цих факторах підступи лукавого. Та вже взимку 1692 року сталася подія, від якої і ведеться відлік справи салемських відьом. Дві дівчинки, одна з яких дочка, а інша племінниці місцевого пастора, захворіли нікому невідомою хворобою. Дівчата казали, що їх наче ріже зсередини, вони приймали дивні пози, а коли пастор зачитував молитву, вони закривали вуха руками. Лікар так і не зміг діагностувати захворювання, тому вирішили, що на дівчат наслала зурочення відьма. Відразу ж після цього і заарештували трьох підозрюваних, на яких вказали самі постраждалі. То була рабиня, чи то індіанського, чи то африканського походження, жебрачка та вдова, яка була заміжня близько трьох разів, та ще й мала позашлюбну дитину. Всі жінки мали одну спільну рису. Вони були самотні, і за них ніхто не міг заступитись.
До того ж, жодна з них не відвідувала церкву, а в невеликому пуританському містечку вже це було підозрілим. Згодом з'явились нові хворі дівчата, і хвиля арештів за підозру у відьомстві захлеснула Салем. За роки гучного процесу було затримано понад 150 людей. З них і чоловіки, яких звинувачували у посібництві відьмам, і навіть дівчинка 4 років, дочка однієї із салемських відьом. Її тримали за ґратами 8 місяців, аж до того дня, поки її мати не стратили через повішення. Тортури, якими катували нещасних, аби вирвати зізнання у чаклунстві, були страшними. Так, 80-річного містяна Наджайла Закорі просто зачавили. Впродовж декількох діб на дошку, покладену йому на груди, накладали все більші і тяжчі камені. Масова істерія заполонила місто після того, як 10 червня 1692 року стратили першу відьму. А хворі дівчата почали називати найнеочікуваніші імена. Вони вказували на добропорядних прихожанок і пасторів, на заможних і жебраків. І салемці підсвідомо почали розуміти, що шанси потрапити під слідство є у кожного. Безглуздість ситуації полягала й у тому, що з-поміж слідчих та суддів не всі знались на юриспруденції. Записи, зроблені під час процесу, які по сьогоднішній день зберігаються в салемських музеях, свідчить про те, що обвинувачуваних майже не слухали. Менш ніж за рік містечко захлинулось в крові обмовлених жінок та чоловіків. І вже ніхто не був упевнений у тому, чи справедливі свідчення хворих дівчат. Втім, мало минути ще цілих 10 років, щоб рішення суду за справою салемських відьом визнали незаконним. І ще 9, щоб обвинуваченим повернули чесне ім'я, а сім'ям постраждалих виплатили чималу фінансову компенсацію. За час процесу стратили 19 людей, в тому числі і пастора. Минуло 300 років. А причини, які спонукали салемців до такої небаченої і невиправданої жорстокості, не встановлені й досі. Існує безліч версій, які пояснюють поведінку начебто хворих дівчат. Стверджувалося, наприклад, що вони отруїлися певними речовинами, які містились в продуктах харчування. І це викликало свого роду галюцинації. А також і те, що вони хворіли на особливу форму енцефаліту. Але найімовірніше те, що вони просто забрехались. І коли відбулась перша страта, дівчата збагнули, що назад шляху немає. Таким чином вони були змушені брехати і надалі. Так завершився гучний і зловісний процес над салемськими відьмами. Чорна сторінка в історії Сполучених Штатів, яка зайвий раз доводить, що зло – це не абстрактне явище, а лише те, що людина коїть сама. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет. Що ж, на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450-06-31, код Києва 44. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Паркова. На все добре!